Хоча більша частина аніме та манги сьогодні виглядають, немов вони були зроблені якоюсь автоматизованою фабрикою, деякі з них усе-таки мають певний унікальний шарм. Зазвичай це через тему чи стиль, зрідка через світ або персонажів, але іноді ми можемо побачити дуже талановитого автора, котрий має специфічний і впізнаваний стиль написання. Один із цих людей – це творець щоденників майбутнього Сакае Есуно, чиї праці легко впізнавані серед решти. І сьогодні ми як виконаємо старе замовлення, так і поговоримо про його останню велику працю – наказ, який змінив світ. Отож, хильніть чарку разом зі мною, коли почуєте щось схоже чи ідентичне зі щоденниками майбутнього. Створене студією Asread, це аніме розповідає нам історію про хлопця на ім'я Ейджі Хошімія. Він темноволосий, великоокий, трохи ідеалістичний і занадто емоційний блазень, а також більшість людей у класі ненавидять його. Однак він має страшну таємницю. Він відповідальний за те, що вжарив світ так, що всі поточні суперсили можуть тільки мріяти про таке, вбивши приблизно 90% людей на землі чи щось на кшталт цього. І через це він дуже похмурий, злий і емоційний. Його життя було би, по суті, цим із дрібкою інцесту, але раптово зла, руда дівка з'являється в його житті. Вона хардкорна, груба, зла, володіє багатьма видами зброї і, ще найголовніше, безсмертна. Тож ми можемо вбивати її знову і знову і знову без жодних наслідків. І після того, як він робить із неї рабиню, бо це те, чим займається наш головний герой, а ви як думали, він невдовзі після цього стає лідером десятки... Давайте назвемо це ексцентричних персонажів із суперздібностями, і вони ставляться до нього як до маленької істерички. Також тут присутній якийсь пристрій судного дня, біс його зна. Після того, як я закінчив перегляд, то відчував себе не тільки брудним, а також відчував гостру потребу пірнути у ванну, заповнену горілкою, і підпалити себе. Графоній шоу був посереднім, доволі схожим на стиль щоденників майбутнього, а музика була подібна до персонажів. Поєднання нудьги та сильного бажання щось перчити. І тепер, коли я думаю про це, знаєте, що це аніме мені дуже сильно нагадує дитячу гру в супергероїв, у котру без сумнівів дехто з вас, слухачів, грав, коли ви були у школі. Воно безсумнівно дотримується таких само правил. Тепер ми можемо жити вічно! Справді? Тож тоді я можу керувати водою і втопити тебе! Справді? Ну тоді я поєднаю мої здібності з її здібностями і перетворю тебе на дурника! Справді? Тоді я викличу меч, котрий може розрізати виміри і вбити тебе миттєво! Тоді тобі з маком! А ви тим часом сидите, дивитеся усе це і дуже бажаєте познайомити їх із магічною силою велосипедного ланцюга. Наказ, який змінив світ, це гарний приклад, чому бандитам ніколи не варто грати у жодні настільні ігри. Спершу вони почнуть грати магами в ДНД, а наступної миті вони грабуватимуть банки і вбиватимуть людей, водночас стверджуючи, що вони законослухняно добрі, бо вони паладини.